Монахи Студити з благословення митрополита Андрія Шептицького приїхали в Зарваницю в 1921 році. Наступного року збудували монастир та дерев'яну церкву Івана Хрестителя. Монастирську дерев'яну церкву під час відпустів, що відбувалися в Зарваниці, відвідували численні прочани. Монахи вели взірцеве господарство. Монастир мав також свій водяний млин і пекарню, опікувався бідними людьми. В часи війни в 1944 році дерев'яну церкву спалили, а в 1946-му комуністичний режим остаточно ліквідував монастир. Проте монахи Студити не покинули Зарваниці, берегли чудотворну ікону Зарваницької Божої Матері, підпільно вночі відправляли служби Божі. Ченці ставили собі мету освячувати власні душі, поширювати любов до Ісуса Христа, знання Його науки, Його заповідей, Його рад, Його церкви, Його спасіння. Після довгих років переслідування в липні 1993 році недалеко від цілющого джерела в Зарваниці на горі відбулося освячення місця під новий Свято-Троїцький монастир. Зараз на цьому місці є монастирський будинок та дерев'яна церква Різдва Пресвятої Богородиці. Освячення церкви відбулося на праздник зіслання Святого Духа в 2002 році.